Господь з вами із духом Твоїм! Читання Святого Євангелія від Іоанна. Слава Тобі Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням. Воістину, во істину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе багато плоду. Хто любить свою душу, той погубить її, хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо... Хто мені служить? Хай іде слідом за мною, де і я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець. Слово Господнє. Слава тобі Христе! Дорогі брати і сестри. Сьогодні на спомине святого Лаврентія. Який був жорстоко закатований деяком, який відповідав за фінансові справи церкви після того, як папа помер? Від нього вимагали, і так як на початку літургії зачитував цю коротку біографію, йому сказали: віддай скарб, він привів бідних, убогих. І це не було його знущання, це була його своєрідна ну, катехізація з перфомансом, так можна сказати, де він дав зрозуміти, що цінністю церкви є служіння. І сьогодні читається цей текст про зерно, яке падає, і якщо не вмре, то не принесе плоду. Якщо вмре, принесе багато плоду. Ну і далі Ісус також каже про те, що той, хто йде за мною, має бути такий, як і я, не має не боятися втратити, має навчитися служити. І спробуємо перекласти це на наші сьогоднішні теперішні реалії. І так, з одного боку, якщо говоримо про українське суспільство, зрозуміло, що є маса різноманітних негараздів, скандалів, пов'язаних десь там з якимись закупівлями, там, з хабарництвом, ще багато з чим недобрим, але навчимося помічати добре. І я думаю, що те, що ми помітили серед нашого суспільства протягом цих останніх півтора роки, це велике служіння багатьох людей. Багато людей, ну чи можна сказати більшість людей, насправді навчилися служити безкорисливо, допомагати іншим людям, підтримати в скрутну хвилину, дати якийсь прихисток, ніч ліг, передати якісь продукти, підтримати багатьма іншими способами. Цього всього відбувалося і відбувається дуже багато. Що вже казати про різноманітні збори, донати, підтримку і військових, і багатьох переселенців. Ну, словом, годі, це все перерахувати, тому що насправді цього всього є багато, і це ми бачимо в суспільстві на сьогодні. Натомість, що відбувається в церкві, звісно, що на багатьох парафіях теж є ця самоактивність, і можна з цього потішитися. Але зараз я би хотів сказати про такий трошки інший аспект. Можливо, ви стали свідками дуже багатьох таких дискусій стосовно того, який там був Світовий день молоді, що там було, гаразд, що там було негаразд. Ну і звісно, про ці речі можна нескінченно і дуже багато говорити. Можливо, ви інтерв'ю з Єпископом Єзловецьким дивилися, яке було кілька днів тому у нас. Можете його переглянути, заохочую до цього, ну, бо від очевидця то зрозуміло, що ця інформація цінна. Ну і мене особисто. Висто ця, ця ситуація дуже довго якось так внутрішньо не відпускає, тому що якось складно мені примиритися з тією думкою, що причастя могли роздавати, роздавати якісь жіночки в шортах і футболках. Тому що, ну і причому з звичайних мисок, таких як на суп, перетягнуті харчовою плівкою, ну тобто, роздається не з чаші, так як це має бути для літургії, і прикривається не корпоралом, тобто це елемент літургійної білизни. Спеціально для цього зроблений і спеціально пізніше переться спеціальним чином. Ну а тут просто харчова плівка. Ну і як її пізніше туплівку прали, чи не знаю, висушували, що з нею робили. Ну, напевно, викинули просто і все. Тому є деякі речі, які мене якось спокою не залишають і е, турбують досить сильно. Разом з тим всім розумію, що, от, якби, наприклад, це робили ми в Україні, ми б в Україні зробили все як належить, все як має бути, гарно, добре, досконало і інші люди би захоплювалися, які ми молодці. Чи так би було? Ну, по-перше, невідомо чи Україна би колись організовувала такий з'їзд. Післявоєнні часи це точно нам буде не до цього. Дай Боже, ще до тих післявоєнних часів дожити, звісно. А по-друге, чи все так аж буде там досконало, то теж не знаю. Але е, одна така річ мені теж вчора попала в око. Е, один з отців, ну я вчора його цитував, бачите, і вчора ввечері якраз він виставив таке відео, десь там, як виглядала музика перед літургією. І це була така собі клубна музика, е, якщо я добре розумію, що таке клубна музика. Е, і перед службою вже там єпископи, священики вже повдягалися, ну і там той священик десь там е, ту музику включав досить гучно. Таку ритмічну техно. І зав'язалася така досить велика така дискусія. І я розумію, що говорити про музику, напевно, сенсу немає, тому що часи змінюються, настрої змінюються, вподобання змінюються. І, напевно, в часи Антоніо Вівальді, який. Також був католицьким священником, якби хтось з вас це пам'ятав. То його музика, тоді, коли він її створював, була мега новаторською, чимось новим, незвичним. Для багатьох, можливо, теж шокуючим. Багато хто, можливо, казав, що так бути не повинно. Можна сказати про інші тексти, точніше, не тексти, а музики мес, які писали класичні композитори, що це теж було щось новим, абсолютно незвичним. Про це можна. Довго говорити, тому не про музику я би сьогодні хотів сказати. Хотів би сказати виключно про. Певен настрій загалом в церкві. Добре, і ще так на полях залишу, що зрозуміло, що для молоді потрібно шукати якісь там свої нові підходи, е, якийсь свій стиль, тому що ну до молоді потрібно вміти ще промовити. Так що залишимо це на стороні, і просто повернімося е, до е, загалом церковних справ, якими вони мали би бути. Отож, відсуньмо там день молоді, тому що це всього на всього епізод, але ну все таки епізод, який задає тон, але відсуньмо на сторону. Е, уявімо собі ситуацію, коли, наприклад, будь-яка людина, наприклад, не знаю, якийсь там чоловік, дружина, е, ну чи навіть людина, яка переживає якісь військові справи зараз, ну, це кожного стосується, людина, яка переживає якийсь кризовий момент, шукає відповідей на свої питання. Про сенс життя, про вічне життя, про це життя, про справедливість, про відпущення гріхів, про ненависть, про прощення. Людину турбують ці питання. І людина шукає відповідей там, де вона знає, що можна знайти відповіді. І якщо церква в якийсь момент, ну можливо, не зараз, можливо, не знаю, через якісь там роки, перетвориться тільки на місце, де буде весело. Місце просто, де буде дуже по-сучасному, місце, де буде просто круто, прикольно, де можна буде відтягнутися, відпочити, то не знаю. Ну просто висуваю таке питання, просто ставлю такий знак питання. А чи буде така людина в цей критичний момент шукати відповідей саме в церкві? Тому що ну, дискотека, ну, є багато дискотек, де ця дискотека краща буде, ніж в церкві, 100%. Е, чи, можливо, якісь інші способи відпочинку, там, якоїсь там тусовки, якогось там збіговиська. Ну, В інших місцях це буде організовано, зроблено в рази краще, ніж в церкві. І тому е, з'являється питання, хто в чому має бути фахівцем? І де людина має шукати якихось відповідей саме. І мені здається, що ще раз відсуньмо на сторону якби, ту клубну музику від того священника, ну бо то священник крутив, подивімося так загалом, які є пріоритети у душпастерстві. Має бути просто прикольно, весело, чи людина повинна отримати відповіді на свої питання. Дивіться, що як би ми не робили душпастерство, Е, яким би ми його не робили, в яку сторону ми б не йшли, то все рівно в людини прийде критичний момент. От навіть уявімо собі, що в нас війни немає. Хоча ну спробуй уяви, якщо навіть десь там час від часу сниться якесь там бомбардування чи ще якісь страхіття військові сняться. Вам не сняться? Е, спробуй відійти від цієї військової тематики. Е, дуже складно. Але уявімо собі, що от живемо в мирні часи, просто вже настав мир і закінчились проблеми, та не закінчилися. Тому що, якщо ми подивимося, наприклад, на причини, а чому молоді пари розлучаються? Чому діти стають сиротами за живих батьків? Чому? Дуже часто. Ну, Тому що ось цей текст не прочитаний. Бо істину кажу вам: якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе багато плоду. Тобто. Е Потрібно говорити в церкві про такі речі, як служіння, як вміння допомогти, як вміння прислухатися, як вміння ну, от саме послужити. І якщо люди, які створюють молоду сім'ю, ну, чи, чи, чи є вже в сім'ї, вже багато років, не будуть чути про те, що потрібно вміти в цій сім'ї служити, а сім'я має бути чимось тільки просто файним, прикольним, веселим, класним, то такі сім'ї будуть розвалюватися просто-напросто. І ось я бачу таку певну тенденцію, певну тенденцію, що людям хотілося би, щоб в церкві було, щоб в церкві говорилося тільки про щось таке веселе, прикольне, класне. Ну, добре, ну, можна створити такий імідж церкви, такий образ, але чи така церква принесе відповіді людям, коли люди шукатимуть цих відповідей, бо люди шукатимуть цих відповідей, то чи ми тоді дамо цю відповідь, чи ця відповідь буде готова? Я бачу проблему. Можливо, перебільшую. А ви як думаєте? Пишіть, буду читати, завтра в проповіді продовжу. Е, хотів би ще в рамах такої певної ілюстрації поділитися з вами таким своїм спостереженням. Ну, може, це точно не той випадок, коли можна похвалитися, чи, як там у нас кажуть, там, дати свідоцтво. Ні, все буде без пафосу, все буде максимально примітивно і дуже просто. Е, просто клацав, хотів подивитися якесь кіно. І е, я дуже багато чув і навіть дивився якісь фрагменти, але ніколи повністю не дивився фільмів про містера Біна. Ну, Я знав, що такі фільми є. Я знаю, що це такий собі своєрідний гумор, досить е, специфічний. Ну, якось не дивився. Ну і якогось разу е, клацнув нещодавно таке кіно з 2007 року. Починається фільм. Показано. Храм, і показано, як цей містер Бін заходить в цей храм. І написано щось там, чи аукціон, чи розпродаж, щось таке. Пробачте, вже не пам'ятаю. І я так думаю: стоп то, чекайте, вже в 2007 році, в Англії, вже ті храми були розпродані. Це вже. Були не місця не місця молитви, а місця якихось аукціонів. Що ж це таке відбувається? І я вже так поспішив обуритися, як виявилося трошки завчасно, тому що в наступних кількох хвилинах фільму е з'ясувалося, що ні, це виявляється настоятель. зробив аукціон для того, щоб поремонтувати дах цього храму. Тобто, все виявилося не таким поганим. Але тут я звертаю увагу на своє таке передчасне обурення. Там далі якось фільм розгортався, подивився кілька хвилин, вимкнув, бо ну, напевно не мій гумор. Але в будь-якому разі ось цей момент, коли я обурився на цей храм і на ось цей аукціон. Тобто, стало вже чимось таким звичним. Що є храм, який зовні виглядає як храм, а всередині це вже не є храм. Можливо, мене так дуже сильно шокували свого часу, коли я був у Голландії, всі ті певні паби, картинні галереї та інші заклади дуже непобожного спрямування, які колись були католицькими храмами. А зараз вони ну, зовсім іншого призначення. І теж можна сказати, що ну, це якби десь там, а нас це не стосується. Та ні, стосується. Тому що ті процеси, які є на Заході, вони ну, буквально за років 20 так само входять в Україну е, і багато чого змінюється. Е, до чого я наводжу цей приклад? Приклад своєї помилки, що я подумав, що це вже храм не храм, а насправді той храм ще був храмом. Тому що більшість тих храмів вже не є храмами сьогодні, хоча від 2007 року минуло не так вже й багато часу. Можемо поцікавитися, можливо, ви читали якісь статті на цю тему, або навіть можна, користуючись Google Maps, перевірити і подивитися, як ті храми виглядаються. Зараз житлові будинки або якісь там інші заклади. і насправді, досить моторошно. І задаюся питанням, чому так відбувається. Звісно, я би не хотів казати, що от у нас все добре, а от там все погано, тому що це далеко не так, і це абсолютно неправда. Е, я лише звертаю увагу, коли церква перестає бути церквою? Е, відповідь є досить проста. Тоді, коли церква перестає проповідувати Євангеліє, а намагається бути класною. Е, Ну і ще раз, я не про музику, я не про якесь окреме душпастерство, там, скажімо, для молоді чи ще для когось. Я загалом про сам настрій. Що, якою метою є мета церкви? Метою церкви є спасіння душ. І для цього потрібно проповідувати Євангеліє, потрібно євангелізувати, для цього потрібно розказувати, яким є рецепт від Ісуса. І тут знову повертаємося до цієї страшної реальності, тому що рецепт Ісуса є дуже неприємним для вуха. Зерно має вмерти, потрібно служити іншим. Якщо хтось хоче служити і йти за мною, то має бути такий, як я. А він пішов на мученицьку смерть, він заради інших зробив багато. І тут ми бачимо, що ой, якось це зовсім не виглядає так, якось так прикольно, не виглядає так, як би це виглядало десь там модно, з якимось там урочистими, пафосними словами. Ну, ось десь тут приблизно і суть всієї проблеми, що потрібно шукати Євангеліє, яким воно є, а не шукати якоїсь класності чи приємності для вуха. Сподіваюся, дорогі друзі, що я виклав свою думку і сподіваюся, що ви її почули. Маєте свої міркування? Пишіть в коментарях, буду вдячним. Нехай Господь Бог благословить нас своїм словом, щоб ми справді. Хотіли бути його церквою, хотіли бути проповідувачами та слухачами Його слова. Амінь.